Фейкове замінування. Вчора ввечері у Полтаві журналістці одного з телеканалів у Інстаграм прийшло повідомлення від невідомого. У ньому йшлось про те, що буде вибух поблизу редакції, говорить заступник начальника відділу комунікації главку Нацполіції області Роман Грішин. Будівля знаходиться в центрі міста на вулиці Пилипа Орлика. На час перевірки мешканців будинку вивели з приміщення, саму будівлю огородили стрічкою. На місце події одразу виїхала вибухотехнічна служба, а також слідчо-оперативна група, а також наряд ДСНС. Була обстежена прилегла територія, була обстежена сама редакція, і вибухових пристроїв не було виявлено. Поліція зараз відкрите кримінальне провадження по вказаному факту за частиною першої статті 259. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Санкція даної статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років.